п'є Настя – це крінжовості. Тут про російське безглуздя та абсурд. По російських позиціях на запорізькому напрямку прилетіло щось дуже велике. Кажуть, воно було схоже на ФАБ-1500. Всі, хто був на позиції 200. Росіяни сподіваються, що то вгатили їхні ж авіатори. Бо якщо українські, то ж біда. Побільше б таких френдлі-фаєрів у росіян. А свободітелі пропонують жителям тимчасово окупованих територій жити в контейнері. Это утеплённая металлическая дверь. Вообще, контейнер утеплён по периметру. Тобто росіяни прийшли на чужу землю, зруйнували будинки мирних людей, а тепер пропонують жити їм в ізбушці на кур'їх ножках. Цікавий бізнес вони вигадали. І ще одна бізнес-ідея. Росіянський чиновник із Ніжньовартовська пропонує спалювати трупи, а теплом від цього процесу обігрівати приміщення. Це вважається екологічним. Хтось говорить, що це може цинічно, але з іншої сторони, зберігання теплової енергії, воно не цинічно, ні при яких обставинах. За статистикою Генштабу України, такого палива на Росії вдосталь. Велика вода продовжує топити російські міста. В селищі Оренбурзької області місцеві самотужки звели імпровізовану дамбу, аби врятувати свої будинки від затоплення. Влада натомість пригрозила штрафом за неузгоджене будівництво. Ну дійсно, не допомагати ж соотечественникам. Тим часом мер затопленого Орська каже, що підтоплення – то все дрібниці. А от його син дійсно мучиться. У квартирі в Об'єднаних Арабських Еміратах. Там, кстати, теж не мед, там дуже жарко. Бідний мучиться від спеки, поки сограждані кайфують у затоплених будинках. А якщо росіяни надумають жалітися чи навіть бунтувати, то їх треба вішати, каже пропагандистка Симоньян. А особливо, вважає Боброїдка, таким методом треба боротися з неугодними на тимчасово окупованих територіях. Був у нас такий в нашій отечній історії. Граф Муравйов – вішатель. От він повісив їх 128 чоловік, і я що хочу сказати. От такі вішателі нам потрібні. Ті території, які вже наші, дуже нам потрібна та дисципліна, яку ти розказував в початку. Російська демократія – найдемократичніша у світі. Велика Росія вивезла труп пенсіонерки до моргу в ковші трактора, бо ж до селища у Татарстані, де мешкала жінка, неможливо доїхати машиною. Не втрачайте здоровий глузд, зустрінемось у наступних випусках.